Відкриту сесію проведуть у перші дня на прикарпатській дорозі Косів-Вижниця, яку п'ятий день перекривають селяни. Люди провели ніч просто на асфальті, палячи вогнища. Депутати повинні прийняти звернення до Укравтодору та Кабміну з проханням відремонтувати шлях. Понад 150 людей влаштовують акцію з тортом і численними свічками, таким чином нагадуючи, що минуло 100 годин з початку перекриття дороги. На вихідних кількість мітингувальників, які вимагають залатати ями, збільшилась до 500. Чиновники казали, що у понеділок зранку ремонт почнуть, та обіцянки не дотримали. Шляхи Косівщини були розбитими, та нерви людей не витримали, коли місяць тому з Буковини до Коломиї почали без перестанку їздити багатотонні вантажівки з гравієм і піском. Від цього в будинках селища Кути та Старі Кути тріщать стіни, просідає фундамент і огорожа. І навіть міст, який сполучає дві області, не витримує.